Вода, туди трошки треба бути. Туди? Отам, там, чуть-чуть туди. Там, де рука розкалить, трошки туди, в ту сторону. Давай сьогодні піднімаємо трошки догори. Ваня, крутим чуть догори. Догори? Ти звідти туди, Слава. Да, я свічу. Давай догори, Вася. Давай. Давай, йде. Так. Давай. Давай ще. Що там вже? Пускай. А? Пускай. Пускай. Пускай, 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 пускай. Що? Недобре, нічого ти не подав. Як нічого не подав? Нічого не подав. Як тут кольцо стояло, я вежу, яке воно зараз поки стоїть. То до це, лівої стінки воно стоїть. Воно тут то, уперло, підкопай, там де розкалик, підкопай. Треба вправо трошки, так. Ну, тут є трошки. Підкопай і упреш ногами туди у це. Очки здаємо. Нижче пусти. Пускай нижче. Вічся там з кольця гет, відкидай за кольцо. Ану, потримати. Идет монтаж первого кольца. Очень важно посадить его по центру, всего всей трубы, чтобы следующие кольца ложились одна на одно, не смещались. Поэтому это как фундамент в доме, очень важная ответственная работа. Вот. Поэтому мы это делаем не торопясь, не спеша и очень ответственно. Глубина у нас уже 9 метров. А ну крутилась. А, вытягиваем, да? Давай, не вставай. Так, первое кольцо уложено. Оно нормально не будет, да. Не влево, не слишком близко влево. Все, визар видите, хорошо сейчас. Не слишком близко влево? Не, визар еще не крутит. А, он сам уже подсунул? Ну. Да? Визар ногами и трутся, что не все. Там треба підкопати. А, він цю глину, що піднімає, зараз може туди закидувати, так? Да? Прикладу, так? Да? Отлично, так. Да. Ти так, у нас зараз йде монтаж. Монтаж – це перше кольцо, дуже важливий момент. Ми, як ми бачимо, збоку у нас немножко відсипалась глина. Потому что там уже мокрая, плавень, и поэтому вот именно мы и... Что там, Жень? Куда-то кем? Да, вот там, вот тут видишь, самая великая дырка тут, да. Ты кидай, потому что ты туда не открутишь кольцо. А-а-а. Не вас треба отсунуть. Відкопай уже. Ух ты, ничего себе. Отдвигает. Вот это да. Сюда не хочешь? Так. Там трошку копай. Підкопай яшинце. Так, идет монтаж этого первого кольца. Очень важный момент. Комарья поналетала, а? Все голодные. Сейчас майка черная. Да. А ну, тримайте, светите, тримайте це. Я не говорю, у мене їдять комари. Що? Тримайте за кольцо, бо не впало йому на голову. Женя, давай ще одно кладемо, зараз груз буде і зараз це, воно там потесне, чуть-чуть ще підкопає і це. А своє не тату ще? Ні, ні, як мрав. Що? Все своє зараз зробимо. Там просто віддаєш це, бо там яма. І кажеш, що воно далеко утекло в цю сторону. А то нема, то лише є чого,
4 сантиметри зазору. Удар тобто вийде, і воно буде однаково везде. Тут добре 4 сантиметри. Тут я бачу, як коробок спичок, як менше зліва. А тут ми не бачимо, бо то обвалилося. Лише і верх чуть-чуть, а ми ще копаємо. Зараз копаємо, лише підкопаємо в другу сторону більше. Головне, щоб воно одно на одному зустріло. Ну, є, одно лише не це. Одну сторону де це, лише одну сторону тисне, а там стоїть, що ми там копаємо де. Тобто, я сука, якщо ми зараз слишком сюди, то слідуючі кольця, якщо я тут кольця не буде пускати, то просто, да? Ну, це зараз буде твій усі, всі ствол ходить потім. Чернець. Давай. Шнур пускаємо, хлопці. Так, ми дивимо повзу. Ага, дивимо повзу.